на школі, це мої особливі децизії. Перед Божим народженням проводили прес-конференцію. На прес-конференції ми проводили виніки года, який завершався календарна года, і так само розповідали про плани на будущее. В этом году такой пресс-конференции не будет. Виявляється, не буде, бо 4 місяці не було в Білорусі, але сьогодні після обіду я вернувся. І вірю, що большинство з вас, і кілька з вас, і інших журналістів просили спілкуватися, просили розмовляти і так далі. З księdzem Juriem вирішили, що віддав потрібні. Teraz Szoj, ale rozpocznięcia w przypadku tej tradycyjnie samego swoje wypowiedzi. Nikt sekretu nie ma. Po prostu pojechał na pierwszą komunię synem wykonającym. U nas tutaj było pierwsze komunie, które nie byli wyświetlone. I te pierwsze komunie były zaplanowane na miesiąc maja. Однак виглядає, що пандемія коронавіруса змінила власне спілкувальний в країні світу, він не був виплощений, так само хотів на Польщі. Я так само хотів навідати лікарів на консультації комп'ютерів, бо в минулому році ми зробили інвестиційну операцію по стабілізації ребятника. І лікарі казали, часом треба приїжджати. Я думаю, почуваю себе добре після цієї операції, однак часом бувають проблеми. Ну і третя вина, що так просто зрадилося, що ще ми такі цelebracje oznaczają u białostockiej diecezji. Igor jak wracał się, mnie zatrzymanie, сказали, że jest mnie zabroniony. Ja tak jak 4 miesiące prowadził большостью в Белостockiej diecezji, tak samo który czas w Katolickiej diecezji i swoich seprów światowych, które odwiedzają. Ja celebrował sobie inszy, ja pomagał familii. Ja był tak samo chory, tak trzeba było. Zajmował się pastorskiej działalności. W Polsce tego czasu, jak padał w Sapolsce, niedaleko od Mierzych z Białorusi, 15 km. I ja pochodziłem tam, może tam spokojnie tak samo w mojej sytuacji. Ja się wdzięczny, że w Polsce sobie w Białostockiej diecezji, tych diecezji, gdzie ja mógł być. Nie tylko postać diecezji, ale tak samo i swoje, to jest światowskie funkcje. Ja biskup, tak samo jest światowny. Tak dalej nikogo chromowo nie było. I ja w Republice Białorusi. Białoruś to moja twarz kościoła, chociaż szmat swojego czasu, swojego własnego służenia świata jest program zamierzony w Białorusi, osobliwo w Rosji, 16 lat. Ja tam był biskupem. Jednak gdzie by ja nie był, gdzie by ja nie służył, jak światowny biskup, ja zawsze pamiętam w Białorusi, bo to moja twarz kościoła. I wiecie, kiedy na wakacje listopada ja był uwielbiony na uroczystości Bożej Matki Rozdrablanskiej. Ja można było podejść na te uroczystości tam, tak samo jest Święta Msza na Białoruskiej mowie podczas tych uroczystości. Wiadomo, że to było mniejszy dzień, ale powiedzcie mnie, nie było wielnie składane promulgacji. Ja pierwszy raz zobaczył swoich земляков. Ja pierwszy raz zobaczył tych ludzi, którzy przyjechali tam, a do tych, які Білорусі, які живуть в Литві, які хотіли спілкуватися з біскупом, хотіли разом ці поліції. І сьогодні, коли я все внизу, я попросив кіровцю стати, я став на коліні, позакав руку, завертання, поцілував землю. Це моя земля. Я вирос отсюда. Я хочу тут бути. Я хочу тут служити. І ніколи не виступав супроти Білорусі. Завжди поганив інтереси Білорусі і буду певно чинити далі. Я сьогодні хочу подякувати Богу
за те, що він мені допомагав весь цей час. Напевно, це був криш. Це не було легко. Але ми добре видимо, що криш, після переживання на ім'я Ісуса Христа, це знак нашого сповнення, і це так само знак нашої надії. І я прожив криш, який нес 4 місяці. Я відчував цю велику надію, що я совершенно вірю, що цей час скончиться. Я вернуся. І сьогодні завершився цей час. Я сьогодні дякую Богу. За это Бог не маринировал, Бог не маринировал, Бог ценит просто людей. Тому хочу подякувати Святому Отцу Франциску. Так само державному секретарю Ватикану, тим, які там працюють. Так само апостольському нунцію. Він хоче приїхав, що чим дав. Так само хочу подякувати новому нунцію, вулиці Білорусі, на себе Бога, які на сьогодні зробилися нунцієм в Англії. Вони вчителі Біблії великої справи. Дякуючи їх намаганню, вдалося, помогло, успіхово завершити великі справи. Для мене, для нашої країни, для нашого Христового Олександру. Може, читаючи некоторые комментарии, я не знаю, какие будут комментарии, сегодня же споткание перед этим, я так сочувствую тем, что что отбывается в нашей краине, но были уже некие так неразумения, чему он может, не так просто выступает, Ватикан існує вже і перше тисячоліття, і головне вчить працює на не тільки, так сказати, на які ефекти, які короткотривалі ефекти. Ми бачимо, що ця праця завершилася успіхово. Так що подякую так само і розним конференціям біскупів в Європі, і у різних країнах світу, які вони підтримували, які так само просили об вирішенні цих проблем. Хочу подякувати епископату Білорусі, який допомагав мені, та особливо хочу подякувати нашим бідним за їх молитву. Вони молилися. Молилися за всіх наших костьолів. Молилися і просили Бога, щоб ця проблема завершилася. Костел повинен быть своего пастора, пастор повинен быть разом с людьми, а не знаходиться здесь за межой. Це сьогодні відомо, дякуючи голосової комунікації, значно легче сконтактуватися, значно легче нам розмовлятися з людьми. Тут під час року катедри на початку Адвенту запропонував мені провести корекцію. У нас в костелі є повне практикування в Адвенті в Великом пості. Раз интернет. Это были, может быть, и мини-реколлекции, 4 конференции, я их записал с функции у костеле, и они посылали все журналику, были на экране фотографии, так само на нашем портале, который бывает. Сколько человек произошло? 40 тысяч. Николи это не научило было учинить просто в костеле. Это означает, что масс-медиа сегодня так само допомагають нам у евангелізації. Я хочу подякувати вам за інформацію в костелі, в ситуації. І так само, дякуючи цьому, ви допомагаєте нести у світі. Наші вірні молилися. Я відомий, що в катедрі і в інших катедрах молилися так само не тільки католики, молилися православні, молилися люди інших вірознань. І так само люди, які необиякові вез нашої країни, вони так само писали письма, писали які повідомлення, використовуючи сьогодні масової комунікації, мені потрібно. Це потрібно вельми важливо. Бо я жив практично на самій межі, 15 кілометрів, тільки жив проїхати. И это моя мама реализовала сегодня. Бог я можу вчора приїхати, можу позавчора приїхати, можу було сказано, що я можу приїхати, однак я приймав всю інформацію про ініціатуру давалася вже
Міністерства заміжних справ. Коли ехать, в какой године ехать, як ехать. И схема была такой, что здесь святая из Польши на своей машине меня привел сюда в Межи, ушел до контрольного пункта на Межи, а с Белорусского дома поехал сейчас Юзеф Станевский из Гродно, и я перенес свои багажи с одной машины в другую, сел в другую машину, и мы приехали счастливо в Беларусь. Приехали аккуратно, я давно уже аккуратно перед днем Божого народження, сьогодні вечором, що офіційно завершиться адвент, сьогодні вечором, що заспіваємо радісне прошання, заспіваємо радісний день, хвала на вершині Богу, на землі супокоїться в добрій волі. Сьогодні ми своїми думками під час свята Божого народження переносимося на роки Бетлеєм. Це місце, де більше 2000 років тому народився Збавця. Це слово сталося тіло, поселилося серед нас. To jest miejsce, Bóg niebaczny stał się człowiekiem, jak być baczny, jak być wśród nas. Bóg wyroki, Bóg niebaczny, Bóg może karający. Stał się bliskim, stał się tym, jaki przyszł w ten świat, jak swoją krzyżową śmiercią, woskreseniem, to oznacza paschalnej tajemnicy, zbawił człowiectwa z tej duchownej ciemnej, u jakiej człowiek znajduje się. W tym godzie, wiadomo, my oznaczają te światy nie tak jak w minionym godzie. Bo od tomu my tylko czuli o tym, że jeśli tam pandemia ilości zdrowia w Kitaje, na pewno do nas nie wejdzie, no i tak przyszła. Tak samo takie składalności polityczne, gramacko-polityczne, kryzys, z jakimi spotkali się, to proszę unosić swoje wpływ na świętowanie, na dzisiejsze celebracje, tak samo i na świętowanie Bożego Narodzenia. A na przykład czas nie powinny pamiętać znaczenia tego świata, bo te świata przypominają nam nadzieję, jaka zmieniła historię świata. Świat weszł Jezus Chrystus i Jezus Chrystus tak samo zaklikaje się nas przez swoje Ewangelię, przez uczenie Kościoła, jak my wiemy, jakie jest świadcze z chrześcijaństwa. Sądzę, tego świadczenia nam musieli chowają naszej krainy. Kiedy my żyli swobodnie Ewangelię, a my mówili один одного, jak my mieli prawo czasu, to nie lегко, ale jak my mieli prawo czasu, to pełne życie naszego gramactwa było zupełnie inne. Ja się nie wierzę wszystkich was, bracia i siostry, z tego świata Bożego Narodzenia, nie tylko katolików, nie tylko samo innych chrześcijanów, jakie razem z nami oznaczają wtedy radosne dobrze świata. Ja życzę wszystkim wam Bożych łaski, życzę pokoju Jezusa Chrystusa i darów od niemowlętki Jezusa, niemowlętki, jakie narodziło się u Betleemskiej Kościele, jak Jezus narodził się u sercach naszych ludzi, serca ludzi, jakie stanowią nasze gramactwo. I tak samo życzę wszystkim szczęśliwego Nowego Roku.